Всього на виставці представлено близько 200 робіт. Виконані експонати у техніці patchwork, і кожен має свій неповторний стиль, адже представляють авторів зі всього світу. Про виставку дізналася з соціальних мереж. Було дуже цікаво подивитися, сходити. Вразила мене своєю оригінальністю, я такого ще не бачила. Дуже цікаві мотиви. Я знаю, що виставка тут не лише однієї авторки, а декількох людей. Це обмін тим, хто що вміє, у кого які є цікаві вміння. І тому подивитися було дуже цікаво. Виставку організувала майстриня Ірина Лукашенко. Проте представлені роботи є переважно не її авторства. Річ у тім, що у світі вже давно існує традиція обміну клаптиковими листівками. Люди, які займаються цим видом рукоділля, знайомляться на форумах, де й знаходять собі колег по хобі. Оця моя виставка, там, що у бібліотеці, вона менше моя, ніж тих, хто мені присилав. Але оце скільки там листівок, стільки я шила, тому ну, вони всі ушли, а я в обмін отримала інші. От великими речами обмінюватися ну, трошки важко, бо і фінансово, і посилки, і все. А листівки – це дуже такий файний матеріал для обміну, і легкий, і в конверт влазить. Це не дуже важко знайти того, хто хоче обмінятися. Просто пишемо на в сайті, на форумі, хто грає, даємо свої адреси. Там Африка, Америка, Естонія, Латвія, Литва, Росія, Франція, Бельгія. Виготовлення таких листівок – процес кропіткий і займає від години до декількох днів. Використовують для цього різні текстильні матеріали, але найбільш важко втілити свій задум у рамках невеликих розмірів поштової листівки, каже майстриня. Наскільки я так оце ж про себе зрозуміла, я завжди з дитинства дуже любила все таке дрібне. Маленькі ляльки, оце зараз, бачите, маленький посуд. Вот. І тому ці листівки для мене – це така, наче продовження мене. Це мені дуже цікаво, що ти такі, як то кажуть, мікроскопні речі. Вот. Тобто, і потім, розумієте, маленький формат, він предполагає майстерність. Бо чим дрібніші речі, тим важче їх зробити гарно. Триватиме виставка до кінця місяця. Вхід вільний.